Усім привіт! Ви на каналі Запіка Волошка. І сьогодні у нас буде нарешті, я вернулася. Сьогодні я буду знімати Токабоку. Це історія, як до нас прийшли в гості, але Лєна захворіла, я їй трохи ім'я змінила. А Любомир і, звісно, ця. А Любомир і Єва у селі. Да, вони в село поїхали. Так, ну приступаємо. Ця історія буде про те, як до нас приїхали гості. Я посплю. Так, ну, ви приблизьтеся, все-таки, ну, дивіться, який знову бардак. Так, Леся, заспокойся, нічого не бардак, ми тільки що переїхали. Ми тільки що вже якось місяць тому. Ну, да, ти прав. Мам, тат, вообще, хто думає про прибирання, як все у нас тут взагалі-то? Купа інших справ. Добре, ще коляску треба вкинути. І я більше ніколи не поїжу в коляску. Більше взагалі то витягнула б на до костера. А, де? Ну окей, тоді тільки я. Взагалі то підсоску тобі зараз буду закидати. Мама, на весь ці з коляви. А що тебе з Гері? Не треба ковом підсипати. Боже, ти так мивався в обусі. Лесь, ну на що ти цього Гері сюди Андрій. Мама. Що? Не ціле. Так, Софія, не морочи мене, мені треба приготувати список, що я маю приготувати. Речі, треба торт купити. Чи потім торт. Так, значить, я думаю, що вони, звісно, не будуть в нас приходити тільки, щоб їсти, поки сюди якось займає місце. Ну, в принципі, ви не будете їсти. Спіді, мамо, ви можете тут не кричати, гості прийдуть, ну і що, мамо? До речі, в мене є гарна новина. Яка? Ти купиш мені на Лесі телефон? Ні, в мене є гарніша новина. Господи, яка ще може бути гарніша новина, ніж що ти мені купиш телефон? На завтра приїжджає Любомир і Єва. Господи, мам, і це гарна новина, вони мене дуже бісять. Мам, мені одної Софії вистачає, мам. Мам, послухай, будь ласка. Будь ласка, мам, можна вони ще в тому селі побудуть? Так, стоп, я не зрозуміла. Не розумію вас, а мені новина подобається. Мама, вони мене і так дуже бісять. Софія, я сказала один раз, все, вони приїжджають, і я. Не маю вже їм казати, щоб вони не їхали. А вони в Київ їдуть? Ні, в Чернівці. Ну так ти можеш їм зараз сказати, вони з ним, ми за в Чернівцях. Так, стоп, не морочи мене. Лєна. Ти вже не хворієш, може завтра в школу підеш? Ой, тобто в університет. А ні, в школу, так, тобі 16. А яка школа? Яка школа? Ну яка? Та, я зрозумію, зараз літо. Але, у вас була кожен тиждень один раз, до речі, завтра ви можете піти. Ні, мам, я не хочу в літній табір у школі, краще вже похворіти. Літом хворіють, а зимою тільки нерви виводять. До речі, напишіть, яка історія буде потім. Чи мені знімати Роблокс, Майнкрафт чи Токабоку? Да, до речі. Мамо, знову не поїдуть, буду в гостинку. Софія, я сказала, може щось станеться, я не знаю. Почекай, хтось дзвонить. Алло. Алло, Леся. Алло, в принципі, що так, що хотіли? Ну, це одна така проблемочка. Ми завтра не приїдемо. Тобто? Гаєвуя, Єна, вони не поїдуть завтра. Фух, я вже думала, що вони завтра приїжджають. Треба ж таки наснилося б. Це був би найстрашніший кошмар.
Ні, ну звісно, з тобою їх бісити цікавіше, ніж одні. Та й в принципі, я був інтересний. Та я зайду з собою, мама. Та чекай, Софія, що тобі знов треба? Нічого, договор скажеш. Так, стоп, а я колись буду ці історії говорити. Андрій, почекай, алло, що сталося? У нас тут машина зламалася, ну не зламалася, а просто бензин. Так, стоп, ви завтра приїдете? Ні, ми не приїдемо завтра. Блін, не. Коли ви приїдете вже з того села? Може, десь через тиждень. Через скільки? Через тиждень. Папа. Софія, вони завтра не приїдуть. Мам, як не приїдуть? Я вже готувалася планки на дні. Софія, слухай, тобі щось є те? Коли вони мали би приїхати, ти б казала, ні, мама, не хочу. А коли вони не приїжджають, ти хочеш, ти кажеш, мама, я хочу. Давай, давай, все. Ладно. Так, з тим сварим віком ми йдемо в гості. Так, ну що там, давай, давай, я тебе виграю. Та ні, я виграю. Мам, я взагалі не сивовин. Ой, точно. Як могла з голови вилізти. Так, давай, Макс, збирайся. І ти з тим теж. Макс, з тим і... Макс, з тим і... Боже, і Віка, збирайтеся. Мам, ну куди збиратися? Ми йдемо в гості. А мені то нащо йти? Мам, ти можеш мені сказати? Так, ти, будь ласка, ну от, не одягайся. Що я одягаю? Ну так, тобі. Ми теж. Ага, пішли. Так, пішли, в принципі. Чекай, ну. А ну-ка. Алло. Алло, Мар'яна? Да, це я, Леся. Ми вже йдемо 28. Так, але ми нічого не готували, бо в нас нічого немає. А, нічого, ми не голодні. А, добре, так. І пока. Ми нічого не готували, да. Що, мама, ти кажеш? Ну, ладно. Ну, да, в принципі, окей. А хто хоче подивитися, що було далі, дивіться другу частину. Не забудьте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Так що, будь ласка, подивіться ще другу частину, вона вийде зразу після першої. Усім па-па!